Дорогі бійці, дівчата і хлопці, мужчини і жінки, я хочу привітати вас з Днем Незалежності і подякувати вам за те, що ви оберігаєте цю незалежність, стоїте на варті. Я пишаюся, що я живу з вами в один час, і це дуже важливо і хороший приклад для наших нащадків – це сьогодні ви. Я люблю вас, бажаю вам здоров'я. Бажаю вам любові, бажаю здоров'я вашим рідним, достатку. І щоб наша країна якнайшвидше стала процвітаючою, сильною, абсолютно самодостатньою. І ви на пенсії знали, що найбільша заслуга цього ваша. Дякую. Ірма.